Вітаю! Підсумки п'ятниці підбиваємо у головних новинах Хмельниччини. Одна маска на 3 години. Такі санітарні вимоги для вчителів у майбутньому навчальному році. У міській раді порахували, для освітян потрібно буде придбати кілька десятків тисяч засобів захисту. Та хто контролюватиме, як часто педагоги їх змінюють, поки невідомо. Проте, як каже Олександр Семчишин, необхідний запас дезрощенів та масок уже формують. І незабаром перевірятимуть навчальні заклади на готовність до відкриття. Після 15-го плюс-мінус почнеться об'їзд шкіл і департаментом освіти, і Держпродслужбою, щоб побачити їхню готовність якраз на виконання безпосередньо тих заходів, яких вимагає від нас постанова головного санітарного лікаря. Реформа медицини. Наскільки буде захищений пацієнт? Все частіше в країні дискутують про страхову медицину, та про її запровадження можна буде говорити лише через кілька років. Все через тіньову економіку та зарплату у конвертах. Українці ж у разі біди звертаються до благодійних фондів. Та на всіх грошей не вистачає. Чи змінить медреформа цю ситуацію, дізнавались наші журналісти. Хмельничанин Анатолій в минулому – успішний ювелір. Нині ж чоловік прагне бодай наполовину відновити здоров'я. 2 роки тому через запалення лімфатичних вузлів він проходив лікування. Внаслідок ускладнень має проблеми зі слухом та зором. Спить по 2 години в день. Єдиний вихід – операція. Це буде сверлити череп і перерізати вже нерв, який йде до головного мозку. Тобто я повністю буду глухий, мене шума не буде. Але я сподіваюся, що на 2-е вухо мені поставлять імплант. Просто імплант 25 тисяч євро стоїть. Часто екстрені госпіталізації та ускладнення українці повинні фінансувати з власних кишень. Останнім часом все наполегливіше в державі сперечаються про медичне страхування. Проте про його повноцінний запуск можна буде говорити не раніше, ніж за 2-3 роки, кажуть у Верховній Раді. Що таке медичне страхування? Це частина податків, які ми і так з вами сплачували. Це не додаткові податки. Вони йдуть безпосередньо на закупівлю медичного полісу страхового. Але коли в нас заробітна платня 60% в тіні, то це буде недофінансування мінімум 60%. Ми не можемо ввести медичне страхування, закон готується, але ми його будемо відтерміновувати, його початок не раніше 2022-2023 року. За надання стаціонарних умов квітні-липні медзакладам Національна служба здоров'я вже виплатила близько 10 мільярдів гривень. Безоплатний пакет з надання меддопомоги входить кілька послуг – догляд, харчування та найнеобхідніші ліки, що потрапляють у медзаклад через державні закупівлі. Медикаментозна терапія, цілодобовий лікарський та медсестринський догляд, медична реабілітація в гострому періоді, лікарські засоби з національного переліку основних лікарських засобів та витратні матеріали. Для того, щоб отримати послуги, пацієнт має звернутися за направленням до свого лікаря. Якщо ж стан невідкладний, людина може викликати швидку допомогу. Ми пропонуємо в наступному році збільшити базову ставку для оплати стаціонарної допомоги майже в 3 рази. Це один з ключових тарифів програми медичних гарантій. Цього року базова ставка складає 4,5 тисячі гривень, а наступного ми пропонуємо її підняти до 13 тисяч гривень. Такі зміни можливі в разі збільшення бюджету програми медичних гарантій до 255 мільярдів гривень. Поки це лише на етапі обговорення. Тим часом наш знайомий Анатолій шукає гроші на подальше лікування. Жду операцію, як дитина жде Нового року. Я вже йду на це, просто в мене вже така ситуація, в мене на весах життя. І глухота, розумієте? Тут ілі, ну, у мене було 2 случаї, що я хотів просто тупо пригнути з 8-го поверху. Після проведеної операції чоловіку потрібні фінанси на відновлення і на слуховий імплант. Тож у переломний етап реформи Анатолій не надто розраховує на державу, адже реабілітація коштуватиме десятків тисяч гривень. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТІ8+. Оновлена амбулаторія для жителів мікрорайону. У Гречанах завершують облаштовувати приміщення медустанови. Її площа понад 1000 квадратних метрів. Обслуговує амбулаторія 30 тисяч хмельничан та жителів навколишніх сіл. Тут є власний басейн та лабораторія. Оновлення проінспектував міський голова.
Найбільша в області, а можливо і в Україні, амбулаторія мікрорайону Гречани обслуговує 30 тисяч пацієнтів. Вона має площу біля 1000 квадратних метрів. Почали ремонт тут близько 3 років тому. Оздоблювальні роботи уже на фініші. Зовнішні роботи в нас вийшли вже на 1 300 000. Виділені на цей день роботи у нас, пройшли внутрішні роботи. Ми повністю зробили ремонт дитячого підрозділу даної амбулаторії. Вона має в себе 8 кабінетів, 2 процедурних кабінети. І вартість даних робіт біля 900 тисяч. 15 кабінетів спеціалістів тепер нові, просторі та сучасні. А стіни дитячого відділення оздоблені малюнками студентів ВПУ номер 25. Як кажуть батьки, маленькі пацієнти, поки розглядають декорації, менше хвилюються перед зустрічю з лікарем. Відвідувачка амбулаторії Альона каже, з сином приходять сюди часто, тож приємно вражені змінами. Так подобається. Головне, щоб наші люди чистоту дотримувалися, і не смітили, і не малювали, і за дітьми дивилися. Як каже міський голова, у закладі є все необхідне для прийому пацієнтів та лікування. Тут велика кількість педіатрів, сімейних лікарів, своя лабораторія, свій дитячий басейн, який ми в 2016 році ще запустили, унікальний теж басейн. Тому фактично з минулого року тут почалося серйозне оновлення, повністю зроблена термомодернізація приміщення. Оновлення чекають і інші заклади медичної мережі міста. Нова амбулаторія з'явилась на вулиці Трудовій. Урешті заплановані ремонти. Досі в нас було 23, це відкрита по Трудовій 24, на Кам'янецькій 99. У нас ведеться зараз капітальний ремонт і реконструкція будівлі, там буде в нас 25-та амбулаторія. Ремонти робляться і по Зарічанській 30, і на Повстанській, і на Гречко. Заклади використовують на ремонти кошти, які надає Національна служба здоров'я. Тетяна Москальчук, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, ТВ7+. У Хмельницькому збільшать кількість тролейбусів, які працюватимуть у режимі спецперевезень. Відповідне доручення підписав міський голова. З 1 вересня, коли роботу відновлять навчальні заклади, вулицями міста курсуватимуть додаткові транспортні засоби. На комунальному підприємстві «Електротранс» кажуть, якщо із технікою проблем немає, то із кадрами сутужно. Нові водії ще навчаються. На 1 вересня ми випустили максимум тролейбусів, ну як мінімум хоча б 82. Ми маємо на сьогоднішній день справних 90 тролейбусів, але в нас якби дефіцит великий працівників. У Наркевицькій громаді ремонтують дорожні покриття, у Понінці реконструюють очисні споруди, а в Донаєвецькій міській ОТГ запрацював мобільний ЦНАП. Тетяна Москальчук продовжує випуск. Вітаються новини громад. Далі коротко про життя краю у нашому огляді. У студії працює Тетяна Москальчук. В селі Чорна Чемеровецької ОТГ триває будівництво водогону. За проєктом працівники прокладають труби 4 центральними вулицями. Жителі села вже мають можливість проводити монтувальні роботи та приєднуватися до центрального водогону. У Наркевицькій ОТГ ремонтують дорожні покриття. Наразі завершуються роботи між селами Баглаї та Третельники. Ця дорога ремонтується за кошти самої громади. За словами голови ОТГ, це не останній ремонт. Цього року оновлять автодорогу до села Бубнівка. В цьому році вже розпочато частину цих ремонту цих доріг. Це напрямок Баглаї-Третельники, майже завершений. І я думаю, через місяць почнемо ремонтувати, точніше за державні кошти почнеться ремонтуватися дорога в сторону Бубнівки. Ну, я думаю, це тільки початок, на слідуючий рік далі продовжувати. З турботою про хорому у Понінці реконструюють очисні споруди. На їх території відновлять чинні об'єкти та зведуть нові. Замість аерованих біоставків тут з'являться аеротенки коридорного типу. Всі ці роботи планують завершити до кінця осені, а запустити споруду на зиму. Оскільки обійдеться капітальне будівництво, знають наші колеги з новин Полонщини. У ногу з часом та з користю для екології у Понінці стартувало капітальне будівництво очисних споруд. Окрім зведення нових об'єктів, тут планують покращити стан чинних. Ми робимо переоснащення вузла біологічної очистки, його вдосконалення. Пройшли всі дозвільну систему, пройшли ОВД,
і почали будівництво в травні місяці. Замість аерованих білоставків тут з'являться аеротенки коридорного типу. Це покращить діяльність очисних споруд, а відповідно і стан річки Хомора. Більшиться інтенсивність подачі повітря, тобто окиснення стічних вод, дасть можливість працювати краще з активним мулом і покращити результати очисних, абсолютно. Капітальну реконструкцію роз'єднали на два етапи – біологічний та, власне, будівельний. Попри поділ роботи, виконуватимуть не окремо, а разом, тож очисні споруди здаватимуть в експлуатацію цілком. Буде зроблена щебенева подушка, яку ви зараз можете бачити, порядка 60 сантиметрів. Тут трошки буде різниця, тому що площа нерівна, прийшлося вирівнювати все. Зверху буде бетонний шар, гідроізоляція, підняти стіни. Взагалі стандартна еротенка, приблизно висотою біля 5 метрів. На капітальне будівництво передбачили кругленьку суму – 20 мільйонів гривень. Освоїти гроші хочуть до кінця осені. Саме тоді завершиться реконструкція. А ось запустити очисні споруди планують вже на зиму. У Дунаєвецькій міській ОТГ запрацював мобільний ЦНАП. Це спеціально обладнаний автомобіль, який курсує населеними пунктами громади. Пересувний центр надання адміністративних послуг придбали за кошти Європейського Союзу. За графіком він об'їжджає віддалені села ОТГ. Тож люди можуть отримати необхідні послуги на місці. Наші жителі можуть отримати віддалену послугу для того, щоб не їхати в центр громади, щоб не тратити свій час, ресурс. Це, наприклад, наше досягнення. Новоставицька ОТГ оновлюється на початку літа. У селі Коров'я відбулися толоки та благоустрій території. Завдяки працівникам комунального підприємства там висадили цілий парк. За кошти громади придбали туї, берези та сосни. Біля закладів соціальної сфери, біля закладу культури, біля сільського клубу, там, де діти, батьки, у таких місцях, де загального користування цієї території. Бо було десь батькам вийти на гулянку з дітьми, десь посидіти на лавочці, поки діти там граються. Старокостянтинів для мандрівників. Міська влада почала виготовляти проєктно-кошторисну документацію одночасно для кількох туристичних об'єктів. Це і історична вежа, і парк. Його оновлюють для відвідувачів. Міський голова каже, не втрачають можливості зацікавити туристів. Завершується проєктування реконструкції замку князів Острозьких, а також виготовляється проєктно-кошторисна документація, завершення також, реконструкція центрального парку, який також буде привабливий для наших туристів. То буде пам'ятка історії архітектури і парк, який ми оновимо, який буде сучасний, такий європейський. Це були усі новини громад цього тижня. Гарних усім вихідних. До зустрічі на нашому телеканалі. З 1 по 7 серпня відзначають Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Відтак, на дану тематику у Хмельницькій обласній дитячій лікарні провели семінар для майбутніх батьків. Таким чином медики закликають відмовитися від різноманітних сумішей та зберегти імунітет своїм малюкам. Такий захід провели вперше. Надалі у лікарні планують започаткувати школу відповідального батьківства. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні вперше провели семінар для майбутніх мам. Його приурочили до Всесвітнього тижня грудного вигодовування. Ірина Пірох чекає на поповнення з дня на день. Каже, від початку вагітності читала різну літературу та вишукувала інформацію в інтернеті. Однак часом на одну і ту ж ситуацію є два погляди, які суперечать один одному. Навіть читаючи різну літературу, дивлячись в інтернеті різну інформацію, ти для себе не можеш вибрати, що є правдою, що є міфом, і як це відфільтрувати. А коли це тобі доносять люди, які навчалися, які це пройшли самі, які вже можуть дійсно зі свого досвіду це все розказати, це дійсно дуже корисно. Семінар провели у форматі обговорення. Участь у ньому взяли жінки, які тільки чекають на появу малюка, досвідчені мами та лікарі. За словами консультантки з грудного вигодовування Олени Голяк, нині 50% інформації справді є недостовірною. Окрім того, жінки досить часто прислухаються до порад подруг та знайомих. Однак годування природнім способом – процес індивідуальний. Тож усім мамам радить звертатись за допомогою лише до спеціалістів. Нині ж, говорить, почула багато цікавих запитань. Вони запитували, що може бути, що потрібно для дитини, чи потрібна, наприклад, підготовка до грудного вигодовування. Мені це дуже приємно, тому що чим більше цікавості, тим більше я впевнена, що ця мама зможе вигодувати дитину.
Багато нового дізналися і майбутні мами. Кажуть, відтепер трішки по-іншому сприймають процес вигодовування, адже інформації отримали вдосталь. Коли консультант підказав, ти вже в майбутньому хоча б знаєш, як з цим себе поводити, що дійсно для тебе буде краще. І саме перше – це слухати свою дитину. Зв'язок мами і дитини – ще один меседж, який хотіли донести фахівці. Адже під час грудного вигодовування формується подальший психологічний стан немовляти. Дуже добре ще з тих позицій, що ми в подальшому будемо мати абсолютно здорову психічну дитину. Тому що емоційний інтелект, який передається також цим, дуже важливий в подальшому для того, щоб дитина могла легко адаптуватися в соціумі, мати запущені такі адаптивні механізми. Подібні заходи, додає директорка закладу, тут планують проводити й надалі. Усі вони стосуватимуться відповідального батьківства. Наталія Глевич, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, телеканал ТВ8+. На поготові 24/7. Співробітники територіального управління Служби судової охорони у Хмельницькій області удосконалювали свої професійні вміння під час тактико-спеціальних занять. Їх провели на базі управління. Деталі – у наступному сюжеті. Блискавично та злагоджено, так судові охоронці Хмельницького відпрацьовують оборону суду, щоб бути готовими до будь-яких сценаріїв, які лише здатне підкинути сьогодення. Конвойним підрозділам постійно треба підтримати тісні взаємозв'язок Служби судової охорони та Національної поліції України. Масштабні тактико-спеціальні навчання відбулися на базі теруправління Служби судової охорони. Вартові Феміди та нацгвардійці спільно відпрацювали алгоритм дій під час нападу на вартове приміщення суду та порушення громадського порядку у залі судових засідань. Це може бути натовп, може бути незадоволений рішенням судді, або ж розгнівані родичі, потерпілі, тобто це емоції. Для цього створена служба судової охорони. Навчання були максимально наближені до реальних, а співробітники служби із Нацгвардією відпрацювали як справжня команда. Дуже в позитивному напрямку проходять такі злагоджені дії як співробітників служби судової охорони, так і військовослужбовців Національної гвардії. Аналогічним чином ми проводимо навчання із підрозділами Національної поліції, відповідно з тактико-оперативною ротою. Патрульної поліції. Ціль, яка стояла перед співробітниками теруправління Служби судової охорони, а саме відпрацювання чіткого механізму під час виникнення раптових ситуацій, досягнута. Судові охоронці діяли чітко і злагоджено, не втрачаючи жодної хвилини, адже на кону могла бути безпека людей і суддів, і учасників судового процесу. Подібний вишкіл влаштовують регулярно у всіх областях України від заходу до сходу. Розумні рюкзаки, корисне харчування та продаж автомобілів. У Хмельницькому відбулася битва стартапів. Такий конкурс серед креативних підприємців організували вперше. Він став продовженням проєкту «Школа молодого підприємця». Цьогоріч 200 тисяч гривень розділили між трьома переможцями. Які стартапи визнали кращими – далі у сюжеті. Перша битва стартапів у Хмельницькому завершилася. Головну перемогу здобули Віта Бабко та Ольга Мороз із проєктом «Виробництво та реалізація рюкзаків нового покоління». На виготовлення тестової моделі команда витратила близько півроку. Як розповідають самі розробники, він цікавий, індивідуальний та практичний. В першу чергу вона буде цікава для велосипедистів, для діток, які повертаються додому в темну пору доби або коли туман. Він яскравий, там можна включати такі, як повороти для велосипедистів, щоб інші учасники руху бачили велосипедиста. А також у меню рюкзака понад 30 різних анімацій і добре знайомі з дитинства ігри. На розвиток своєї бізнес-ідеї команда отримала 100 тисяч гривень. Це тестова модель. У нас будуть різні моделі різних категорій з різним наповненням. Цінова категорія від 800 до 3000 гривень, в залежності від наповнення і розміру, тобто і від потужності. Друге місце посіла Марія Квасниця зі своїм чоловіком Леонідом. Орендуючи невелике приміщення, вони почали впроваджувати ідею виробництва та продажу швидкого та здорового харчування – супів в булочках. На презентації запропонували скуштувати власний продукт. Пара каже, попит містян на правильне харчування
харчування є, а от підприємців, які його можуть задовольнити, мало. Відтак хочуть зайняти відповідну нішу. Ми представляємо проект здорового швидкого харчування «Супок». А саме ми представляємо крем-супи в булочках. Це наш оригінальний продукт. А в загальному ми хочемо запровадити в Хмельницькому моду, грубо кажучи, на здорове харчування, поєднавши здорове і швидке харчування. Крем-супи в булочках розраховані на людей, які люблять смачно поїсти, але не готові довго чекати. Тож незабаром молоді підприємці збираються розширюватися і виграні 60 тисяч гривень стануть у нагоді. Не секрет, що зараз багато хто підтримує здоровий спосіб життя і саме цих людей ми хотіли підтримати. У нас є одна невеличка точка на зупинці «Юність», і ми хочемо розширюватися і продовжувати популяризувати здорове швидке харчування. Третє місце посів Андрій Дикий з проєктом «Маркетплейс» для купівлі і продажу автомобілів. На розвиток цієї ідеї дадуть 40 тисяч гривень. Загалом битва стартапів започаткована для стимулювання підприємців робити місто більш комфортнішим, прибутковішим та унікальним. Головне – подати таку ідею, яка в перспективі буде працювати і заробляти. Наступне змагання креативних ідей вже не за горами. В наступні роки ми так само ідею битви стартапів будемо продовжувати. Будемо сподіватися, що буде ще кількість бажаючих зростати. Винагорода так само може зростати, да? Тому що ми вперше вирішили спробувати з 200 тисяч гривень. Оксана Медведєва, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+. Перегони повзунів, мотошоу та стендап-платформа. У Хмельницькому пройде «Майфест». Зелений фестиваль запланували на 12 серпня – Міжнародний день молоді. Традиційно «Майфест» вируватиме на території міського пляжу. Пройде в один день та об'єднає до десятка локацій. Родзинкою цьогорічного фестивалю стане острів Кохання на Південному Бузі. Його задіють замість головної сцени. Чим ще дивуватимуть організатори – дивіться у сюжеті. Світлове шоу, пінна вечірка та ніч кіно. У Хмельницькому пройде «Майфест». Зелений фестиваль мав би відбутися ще в кінці червня, втім через карантинні обмеження його перенесли на 12 серпня – Міжнародний день молоді. Він буде нетиповий. Програма також коригувалася під карантинні умови. Локація буде трішки змінена і менша, значно менша, ніж попередні роки. І з основного в нас не буде головної сцени в прямому її розумінні. Традиційно «Майфест» вируватиме на території міського пляжу, вміститься в один день та об'єднає до десятка локацій. Єдине, що на відміну від минулого року, вони будуть віддалені одна від одної, а сам фестиваль пройде у масках. Будуть розваги, буде блок літератури, буде блок гумору, а конкретно стендап. Буде такий мотиваційно-розважальний комплекс, це алея розвитку, там будуть представлені різні громадські організації. Серед останніх – екоактивісти. На молодіжному фестивалі вони навчатимуть містян сортувати сміття. Ми хочемо пропагувати, що екологія в плані гри, де залучати дітей, також їх мам, готувати з таких речей, які, можливо, вже не потрібні, давати їм друге життя, можливо, робити коробки, робити якісь упаковки для подарунків. Смачна локація на фестивалі також буде. Містян частуватимуть смаженим м'ясом, овочами та холодними напоями. Єдине, придбати їжу можна буде з дотриманням соціальної дистанції. Будуть працювати також фудкорти, тобто фестивальна атмосфера, вона насправді буде відчутна, але цьогоріч просто треба буде постояти в черзі довше і трішки далі, ніж зазвичай. Фудкорти працюватимуть з відкриттям фестивалю, тобто з 14-ї. О цій же годині починає роботу дитяча локація. У цьому блоці найцікавішими стануть перегони малюків. Родзинкою дитячої локації будуть бебі-перегони, яким цього року 10 років. Ми думали їх зробити більш масштабними. На жаль, карантин ніс свої якісь корективи. Вже ближче до вечора запрацює спортивна зона, пляжний волейбол та регбі, якщо дозволить погода, настільний теніс. Разом зі спортивним блоком розпочне роботу і стендап-платформа. Буде весело, я вважаю, тому що не тільки ж музику слухати, там і голосно, і бамка, і голова може в когось болить. А ми будемо тихо, у нас мікрофони не самі якісні, так що у нас буде тихо, нормально, от приходьте до нас. На сам вечір для хмельничан влаштують світлове шоу. І відбудеться воно не на пляжі. Родзинкою фестивалю стане острів Кохання на Південному Бузі. Його задіють замість головної сцени. Ця локація обралася тому, що дуже великий охват, тобто буде далеко чути, далеко видно. І з пляжу, і з парку, і з набережної, і де вам буде зручно, на катамарани резервуйте зарані, бо думаю, що це буде актуально в середу. А ще це унеможливить масове скупчення людей. Раніше відпочивальники юрбилися поблизу головної сцени, а на фесті 2020 її не буде. Концертною локацією стане острів Кохання. Я запрошую усіх приходити на «Майфест», тому що це унікальний досвід, такого, що в Хмельницькому не було. Це фест, який буде проходити на острові. Повторюю, це фест, який буде проходити на острові.
Отож, 12 серпня у Міжнародний день молоді у Хмельницькому пройде Майфест. Початок о 14-й годині. Вхід вільний. Єдине, з собою потрібно мати маски та гарний настрій. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. Ті8+. На сьогодні у нас все. Бережіть себе і побачимось.